Начали. Я Мельник Сергей Витальевич. Давай на мове. Я Мельник Сергій Віталійович, 78-го року народження. Татку! Проник на територію Донецької Народної Республіки з метою вчинення терористичного акту. Яка спеціалізація? Загальна хірургія. Я... Та чого сьогодні свято? Був затриманий співробітниками МГБ. ДНР. Свою провину визнаю повністю. Рушить прибор. До умов утримання. Претензій немає. Замени на цю тебе. Навзаєм. Андрій знали, поїхав. Повернусь. Будемо працювати далі. Вчора новий список полонених прийшов. Андрія там знову немає. Чому ти плачеш? Його ніде не можуть знайти. Може, ти що знаєш? Ти знаєш, що буддисти відносяться до тіла, як до тюрми. І коли душа йде з тіла, то спалюють його, як непотрібні речі. Я в цю маячню не вірю. А якщо душа так і дійсно існує? Мама, чого ти тоді не їдеш на війну?